У нас був собственний дом, хазяйство і все, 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 все. І мене приучили з малих лет слідити. У нас були, ну, як сказати, кури, які жили в клітках. Була собака, яка жила в такий домик. Я дуже любив цю собаку. Вона ходила по... Ну, була цепь, которая... Вона була злая. Вот. Ну і так далі. Я пам'ятаю, був великий підвал. Лошаді! Погреб. Папа, лошаді у вас були, лошаді. А? Лошаді! Не, лошаді там були у дедушки. Коротше говоря, ну, у нас, я помню, я пішов в перший клас, потім я любив музику, я щось пропустив, вместо щоб ходити в школу, я ходив в ресторан, я там сидів, поки люди йшли зі школи, я у них спрашував уроки. Ви себе не можете представити. Перший клас, у нас не було ні ручок, ні тетради, у нас були такі доски, і ми писали, потім стирали це все. Я забув, як це називається, такі доски. Ну і ми вчили, у нас був учитель, який нас вчив іврит, і учительниця, яка нас вчила румунському язику. Вместе со мной в перший клас ходила і